В українській мові для кожної дивовижі є свої назви. Так, одного з найбільших диких птахів, який оселяється біля людей, називають лелека, бусол, бузько, чорногуз, боцян, гайстер. Українські рослини не лише прикрашають ліси, степи та скелі. Кропива, конюшина, тирлич, папороть та інші мають магічну силу лікувати від хвороб і захищати від нещасть. Кому, як не українським відьмам, про це знати? Про наші гори, ліси і степи складено пісні та вірші. Наші предки лишили величезну кількість прикмет, спостерігаючи за довкіллям. На позначення природних явищ використовують безліч синонімів. Наприклад, заметіль – завірюха, хуртовина, метелиця, віхола, сніжниця, хурделиця, сніговійниця, буран. Назви тварин та їхніх дитинчат часто мають різні корені. Не переплутайте – у собаки – щеня або цуценя. А якщо дитинчат багато, додаємо до слова «ят» – телята, ягнята, поросята. Від більшості назв в українській мові утворюються зменшено пестливі форми. Навіть образи українською звучать у такому разі необразливо. Моє ти страховисько, з якого місця мого сонечка рученятка ростуть. Зменшено пестливі форми є однією з питомих рис української мови. Перейти на українську легко.